Вітаю у промову. Вже понад 3 місяці українська земля потерпає від російських покидьків, яких українці ласкаво кличуть орками. А хто ж вони такі, ці орки? Пояснення, яке легко знайти у Вікіпедії. Орки – це вигаданий вид або раса істот з фантастичних, переважно фентезійних творів. Придумав орків письменник Джон Толкін, як потворних варварів, посіпак, які служать силам зла, поєднуючи в собі найгірші людські риси – військову міць та винахідливість. А от у словнику з українського літературного слововживання Головащука подані співзвучні імена – ороки, орочі, орочони. Це невелика народність, що живе на Сахаліні, на півночі Хабаровського краю у Забайкаллі. Напевно, Джон Толкін щось про них таки знав. Або ж кличемо цих орків оскаженілою навалою. Навала – це полчища озвірілих ворожих військ. Але наші сильні, звитяжні, мужні, стійкі та хоробрі воїни з Україною. Тож перемога буде за нами.